Наш я буду притримувати. Це зарядна станція для того, щоб при відключенні нам можна було телефонити. Це книжки. От, гарнітури до цього. Друкарка. Спікери, це вам особисто. А це коли цей, коли нема світла, що можна так знати. Це нам на може з пустинами вже пройшло. Ну, ноутбуки, я тільки там розписуюсь, так? Ну вам треба ще записати реквізити школи від початку. Добре. Зараз я вам дам оперативний закон. Це волонтерський, він вже у нас рік. Оце тут будемо говорити. Столи задоволені цими нами? Дуже меблі. Хороші меблі. Набори біокритів не отримували з укриттями, але вкриваються в сусідів. У нас є укриття. І запланували зробити там ремонт косметичний, але депутати зірвали сесію зараз. Перенесли на 27-й, я не знаю, що воно відбудеться чи. Воно все одно меблі на, здається, 28 шкіл Одеського Миколаївського області. У нас одеський припортовий завод. А найпотужніший. Черкаський АЗОТ зробив ремонт хімічних кабінетів. Я приїхав, пишу відкритий лист директору заводу, кажу, вибачте, не ви таке потужне підприємство. Він каже, Тарас, а чому ви спрашуєте? Я кажу, буду те, що вам не соромно, що такий завод, ані в одній школі немає хімічних кабінетів. Я тобі зроблю. Потужна витяжка. Кожен місяць вони нам завозили свіжі реактиви. Тобто нам вистачає, тут лабораторія, повністю у нас такий реактив, тут вистачить його на роки. Любомир Гузар, Філарет був, Богдан Бенюк, це наша, моя дружина, перша директриса цієї школи, вона зараз мер Доброслава, Проскурня. Відомий такий режисер Оксана Муха декілька разів, Вадим Друмов, наш випускник, директор найбільшої комп'ютерної школи, Лора Чунченківський, премір Рудківський, помер минулий рік, Софія Бобровська. А це свіжі, це бачите, навіть чи не пофарбоване, Павло Віктор, кращий вчитель України. Я думав, то Віктор Павлік. І Олексій Гончаренко. Ми зараз з ним обговоримо, щоб створити Гончаренко-центр. Богдан Мазик. Київ пам'ятник і Чорнобогу на інститутській Іван Вінь. Його робота. А батько його зробив у... Вчитель, він зараз науковий співробітник наукової бібліотеки Одеси. Це народний художник Кравченко. Це наша художниця Лариса Дименична, дуже потужна. Ця картина «Дякую медика і вартість». Ну, скільки б доведено за день. Бо ми дітям не говоримо. Ну, виглядає оригінально. Ну, наприклад, скільки б вам не жалко виглядати. Це вже залежить. Бо ми робили виставку цього художника, а я цю картину прочепив навпроти вчительської, кажучи там, що ви маєте виходити з учительської, і діти мають в школи виходити такі наповнені, як ця коза, знаннями, щоб то було смачне, корисне там. І коли я йому відвозив картину, він каже, Тарасик, ну що тобі можуть щось подарити? Я кажу, я не проти. Він каже, як тобі коза? Я кажу, о, як ви вгадали. Діти мали зусередні, так? У нас ще душа висить, для того, щоб зняти стрес. Є десь чоловік 20, які пишуть дітей професійно, 10 вчителів.
Тобто такі роботи, що ти не відрізниш їх від... І бачите, ми їх... Отакі писанки робимо. То дряпанка – це порт, ось тут це оцтом витравлюється. Останній 8-тисячник він покорив і зірвався. 14-8-тисячник. Стосовно співпраці з закладами загальної середньої освіти міста Южного. Власне, місто Южний під час активних воєнних дій, після широкомасштабного вторгнення, прийняв значну кількість внутрішньопереміщених осіб. І, власне, тому наш одеський офіс визначив це місце, де, власне, ми маємо активно допомагати і так само намагатись підтримувати як якісну освіту, так і допомагати безпосередньо школярам, їхнім родинам. Тому, скажімо так, вже досить тривалий час у нас здійснюється активна співпраця. З весни минулого року в місті Южному ми здійснюємо реконструкцію укриття в школі імені Гузика. І так само, домовившись з управлінням освіти Южненської міської ради, ми домовились координувати і пробувати допомагати іншим закладам освіти, тому що надзвичайно велика кількість власне школярів тут, в Южному, які потребують опіки, допомоги для того, щоб отримати якісні знання і повернутися до офлайн-навчання. Маємо декілька різних напрямків, окрім реконструкції укриттів, підтримки і захисту шкіл, зокрема, ця школа буде захищена протиосколковою плівкою. І ті школи, в які ми заходимо з різноманітними інтервенціями, ми намагаємося їх максимально підтримувати в межах різноманітних програм. Зокрема, з нашим партнером «Вітризмін» ми вирішили тут облаштувати невеликий цифровий освітній центр, який допоможе ліквідувати дітям освітні розриви, які виникли внаслідок дистанційного навчання, відсутності доступу до повноцінного навчання, і допомогти тим дітям, які не мають можливості отримати доступ безпосередньо до своїх навчальних закладів. Наприклад, вони приїхали сюди в Южне, вони навчаються десь далі, числяться в школі, яка перебуває на тимчасово окупованій території, і не мають власного, наприклад, планшету, ноутбука. Для цього ми створюємо цей цифровий освітній центр з ноутбуками, з іншими цифровими ресурсами. І логіка така, що школяр з числа внутрішньопереміщених осіб може прийти, попрацювати, позайматися. Ну і, звісно, це обладнання буде використовувати школа для своїх подальших, як то кажуть, активності, розвитку дітей, навчання їх цифрової грамотності тощо. А привезли ми невеликий комплект обладнання, це ноутбуки, це зарядна станція, це планшет, ну і відповідно екран, фліпчарт тощо. Тобто такий невеличкий пакет цифрового обладнання, який в комплекті з меблями, які ми раніше сюди надали, в комплекті з протиосколковою плівкою, буде такою невеликою інтервенцією, яка буде допомагати дітям перебувати в якісному освітньому середовищі. Цифровий центр – це тільки на базі ось цього закладу, чи, можливо, ще й інших? Ми намагаємося підтримувати всіх. Тобто, наприклад, в школі імені Гузика, авторська школа імені Гузика, там ми робимо укриття, туди ми так само надавали меблі. Тут буде протиосколкова плівка і так само меблі плюс цифровий освітній центр. Далі будемо дивитися по можливості, але, наприклад, ми вже попередньо підтримали позашкільну навчальну установу, здається, клуб «Чорноморець» він називається, підтримали їх ноутбуками і там, власне, запустили так само заняття з ліквідації оцих освітніх розривів. Тому сподіваємося, що ця інтервенція так само буде корисною для того, щоб діти отримували якісні знання тут, в Южненській територіальній громаді. В Одеському регіоні які міста ще так активно співпрацюють з вами? Ми працюємо абсолютно по всій області. Зараз,
нашими партнерами від Резмін доставляємо 40 тисяч канцелярських наборів для школярів перших класів, які стають власне до лав освітян, поповнюють власне школи після садочків. І, зокрема, Южненська територіальна громада так само отримає ці такі, як ми їх називаємо, індивідуальні освітні набори, тобто це канцелярські приладдя, яке буде використано власне ними під час навчального процесу. Це тільки ВПО? ВПО. Ну, ВПО і ті, хто власне потребує допомоги, тому що ми розуміємо, що не лише ті, хто сюди приїхав, але ті, хто тут мешкає, так само може потребувати допомоги. А працюємо, кажу, абсолютно по всім громадам. Вчора, зокрема, були в Ізмаїлі, декілька тижнів тому відвідували Чорноморськ, відвідуємо менші громади, тобто абсолютно з усіма, там, де є запит, там, де є потреба, і там, де ми, зрештою, можемо допомогти, ми намагаємося допомогти. Будь-яка взаємодія, вона базується на оцінюванні потреби громади, тобто, зустрівшись тут з керівниками освіти, зустрівшись, комунікувавши з директорами, вчителями, учнями, зрештою, ми зможемо зрозуміти, чим ми можемо допомогти і в якому напрямку нам рухатися. Як ви дізналися про потребу в ноутбуках саме в цій четвертій школі? Власне, на минулому тижні ми приїхали з моніторинговим візитом, дивилися, як відбувається оце от захист шкіл проти осколковою плівкою, і зустрічалися, комунікували з директорами, з заступниками директорів. Нам наголосили, що тут є така потреба, щоб облаштувати цифровий освітній центр саме в цьому ліцеї. Допомога в організації кабінету, де буде проходити вирівнювання знань учнів, втрачених знань за попередні роки. Тобто в серпні і в вересні, а може і довше, ми будемо давати додаткові заняття, і на цих заняттях будемо дивитися, що діти засвоїли за попередній рік, бо приїдуть діти з-за кордону, приїдуть діти з інших громад, які, наші діти, які жили в інших громадах, і ЮНІСЕФ підтримало нас технічно, тобто проектор, екран, принтер, ноутбуки. У нас і зараз були літом, з 1 червня по 15 червня, у нас кожен день були якісь заняття. Наприклад, один день – це українська мова, другий день – англійська, третій – математика, четвертий – історія і так далі. Тобто, що діти вже підігнали. Але зараз появиться близько 100 людей, учнів наших, які не були присутні в червні. Я думаю, що ті, що були присутні, вони щось призабули, щось не зрозуміли, щось не встигли, десь прохворіли. То ми будемо звертатися до батьків, щоб це проводило цілонаправленно. Коли вони проходили в нашу школу, то було озвучено, що в нас зараз вийшов з ладу комп'ютерний клас, але є шанс, що нам поновлять його, наприклад. А в них, я думаю, що з цим проблем немає, з постачанням, тому... Ну і друге, що ми вже налагодили якби тісні зв'язки такі, і вони просили, що якщо у нас будуть якісь ідеї, бо ми не хочемо мати якісь там ідеї, зв'язані з фасадами, з покрівлями, так нам треба щось робити, що всередині буде. Якщо якийсь буде мікропроект там на 10 тисяч гривень, на 20 тисяч гривень, ми знаємо, що до кого звертатися, що нас підтримують. Сьогодні по документах там прийшло допомога, по-моєму, на 199 тисяч. Це достатньо велика сума, бюджет не тратить на це і так далі. Перед тим вони нам допомогли з двома комплектами меблів для початкової школи. Ось, єдине, дивую, що вони допомагають таким багатим громадам, як ми. Що є громади, які, ну, в першу чергу їм треба допомагати, яких і не було і до війни ще, і до ковіду нічого не було. У нас дуже багато є планів, ми хочемо постворювати якісь музеї, і там на ці музеї треба невеликі якісь суми, 20-30 тисяч гривень ми планували збирати, ну так, громаду і збирати, а зараз будемо пробувати звертатися до них, щоб вони нам допомогли з реалізацією цього всього. Діти-переселенці, у вас багато така кількість дітей у школі? Ну, не дуже багато, але десь 30 дітей. Я зараз не знаю, скільки вибуло вже, точні цифри не знаю, але є діти. У нас ноутбуків було дуже багато, найбільша кількість, ніби, серед шкіл якось по аналізу, тому нам і не давали хромбуки оці.
ми із-за цього постраждали. Ось. Але в основному вчителі користуються своїми ноутбуками. Тобто свої ноутбуки виходять із ладу, бо це користується вся сім'я там, і я думаю, що це нам буде дуже гарною допомогою.